важко. Вони сплять в діті. Мама двох дітей Кирила та Лєри, Світлана, під час повітряної тривоги спустилася з дітьми у сховище. Розповідає, як діти реагують, коли доводиться туди йти. Їм просто цікаво зараз. От вони граються все, а вдома чекають, переживають, швидко вдягаються самі, все швидко виходять. Сумки, чемодани, знають, що забирати потрібно з собою. Діти зараз спокійні та граються, каже Світлана. Вони знають, що в країні війна. Так, вони все бачать по телевізору, вони ніхто від нічого не ховає. Вони це розуміють по-своєму, по-дитячому. У цьому ж сховищі Анна розповідає, як донька почувалася в дорозі із Сумської області. Коли побачила вертольоти, то дуже сильно лякалася. У неї почалася істерика. Потім, коли ми доїхали до міста, і знову тривога, і потрібно було спускатися у підвал, то в дитини теж була істерика. Аби заспокоїти дитину, варто облаштувати для неї місце, де потрібно перебувати під час повітряної тривоги, розповідає дитячий, підлітковий та сімейний психолог Тетяна Матвійчук. Фахівчиня радить грати з дитиною в настільні ігри. Також можна взяти із собою улюблену іграшку. Можна з нею пограти в гру, можна з нею м'ячем побити, полупити, пом'яти, порвати. Все це можна зробити з дитиною разом. І тоді дитина буде розуміти, що вона не одна. Я тут з тобою. Я спробую зробити все для того, щоб ти відчував себе спокійно. Давай поговоримо про те, що тебе тривожить. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій розповів, що діти до 16 років не можуть перебувати на вулиці без батьків. Тільки в межах там свого місця проживання, в радіусі 100 метрів від свого місця проживання. Також це для безпеки дітей, щоб точно, коли лунають сирени, вони могли, батьки могли їх відвести туди, і щоб не було жодних непорозумінь. Вдень у парку імені Чекмана гуляють діти з дорослими. Дворічна Поліна розглядає качачок у річці. Сьогодні вирішила вийти на прогулянку, розповідає її тітка Олена. Вчора увесь день із дитиною була в приміщенні. Ми граємо в трамвайчик тільки сидимо, чекаємо, поки буде сигнал, закінчиться повітряна тривога. Ну, гуляємо, звісно. Якщо зараз буде на вулиці, бігти нікуди не будемо. Обіймати своїх дітей та пояснювати ситуацію, в якій опинилася країна, щоб для їхнього віку було зрозуміло, радить Тетяна Матвійчук. Щоб вона могла порухатися, навіть побігати, можливо, десь покричати, можливо, десь в якісь такі ігри звичайні пограти, навіть звичайний морський бій, звичайні хрестики-нолики. І це можна робити в укритті. Тетяна Матвійчук каже, батькам важливо бути поряд з дітьми та говорити їм, що все буде добре. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.